Це старий будинок. Ми купили у 2001 році. Ну, мало, 7 чоловік прописаних, а тут було 2 кімнати. Ну і зять потихеньку і вистроїв. І бачите, чим кончилось. Попадання прямо в цей будинок і попадання в цей будинок. Всі були в роз'їзді. Я їздив в Кам'янець-Подільський, там в мене сестра. Зять їздив в Мироновку, він там родився, там родичів багато. А діти пороз'їжджались. Були фотографії в інтернеті, загальні фотографії. І ми побачили, що на нашому місці пустота. Це ж все життя стягували, все життя старались якось привести в порядок. А бачите, чим воно закінчилось? Закінчилось тим, що залишилось без нічого. Оце у нас основна будівля, де жили всі. Робили так, що можна де повернутися, умови були більш-менш нормальні. А зараз, от в березні місяці, бачите, орки нам подарували. Подарунок зробили такий, наш будинок розбили зовсім і все вигоріло, все абсолютно вигоріло. Одні, бачите, залишки, розруха сплошна. Це наш будиночок, який ми купили у 2001 році. Ну, він невеликий, 2 кімнатки була, кухонька була, ванна, туалет. Коли приїхали ми із тимчасової відсутності, побачили, що нічого зовсім не осталось, жити зовсім нема де. Руками розводити – це одне, а почати будувати, почали розбирати завали, почали витягувати із цих завалів кирпич, який більш-менш зберігся, там половинки, все. Ну і почали потрохи будувати. Якісь трохи грошові ресурси у нас були, вони всі пішли сюди. Ну а тепер наша надія тільки на допомогу небайдужих людей, які допоможуть нам, хоча б на перших порах отримати якесь житло. Уже сняли. Дай копию. Может они выровняли, но вчера Слава мне они типа стреляли из них. Вы там добавляете? Да. Це будинок місцевого мешканця, котрий запросив нас. Він написав заяву на сайті, що йому потрібна допомога. Ми звернули на нього увагу, ми з ним зателефонувалися і спочатку приїхали, подивилися об'єкт, наскільки він входить в рамки наших можливостей. На даний момент ми вже другий раз сюди приїжджаємо. На цьому об'єкті ми будемо робити в 2 етапи. Перший етап – це ремонт покрівлі, а другий етап – це ремонт вікон та дверей. У нас є телеграм-канал, телеграм-бот, де всі бажаючі долучитися до нашого проєкту заповняють заявку. Там більше 30 тисяч заявок. Але це зі всієї України, і не всі приймають участь у роботах. Приймають участь, можливо, там процентів 20, 25-30. На кожну бригаду залучили майстрів, котрі мають відповідний досвід в будівельній сфері. Це також волонтери, котрі
звернули увагу на наш проект і захотіли допомогти. Зараз на цьому об'єкті десь 15 волонтерів, і з них порядка 80% – це ті, котрі з нами працюють майже кожен раз. Тому, коли вони до нас приїхали, прийшли до Добробату, не маючи відповідного досвіду, і вже за 9 місяців цей досвід вони набули. Поставили на него инструмент. Я думал, тут инструмент был А ну ставить. ты видишь, какая погода? Электроинструмент под такую погоду. Давай дальше там. Ну, а що поділаєш? Я починав волонтерити з 7 березня зі Львова. Я там дуже довго працював, я до волонтерства так дуже залучився добре. А потім, коли приїхав в Київ, я шукав волонтерство, я не знаходив. Скрізь, як було, як у Львові написано, приймаємо тільки мешканців Львова і Львівської області. Всі решта сидіть вдома, ми для вас працюємо. Але моя дружина в Німеччині, вона мені здала координати Добробату, я прийшов сюди, я знайшов свою сім'ю зараз. Я був менеджером по продажі електротоварів. Ніякого дотику до цього не. Але головне було бажання. У нас зараз в Україні 2 мети: перемога і відбудова. Ви бачите, як хлопці наші воюють на фронті. І подивіться, як хлопці з Добробата працюють. Гори звернуть всі. На фронті солдат, в тилу Добробат. Давайте вниз край опустим, а потом поднимем ко мне. Смотри, если они опустят его вниз, а ты его перед, я его возьму. Конечно. Макай наверх. Я когда-то был 100 лет назад военным, потом работал менеджером в внешнеэкономической деятельности, потому что знал английский язык, работал, разные работы, инженерная моя работа был инженер-химик. Мы сначала делали баррикады с первых дней войны, потом начали помогать территориальной обороне копать окопы. Потом, когда уже закончились эти окопы, мне посоветовала консул Украины в Гвинее Зоя Соколова, она мне посоветовала обратиться в Добробат, и таким образом я попал в Добробат. Еще до войны мы с ребятами организовали музей мира. То есть была цель показать, что Украина мирная страна, мирная держава, мы хотим мира. Началась война, но мне очень хочется жить в красивой, богатой стране, поэтому я то, что возможно, делаю для того, чтобы все-таки Украина стала красивой. Очень благодарен ребятам, которые мне помогают в этом. Где-то так. Ідея Добробату виникла 2014 року, як це не дивно можливо, у одного із наших співзасновників, у Віктора Андрусєва. Він тоді їздив із волонтерською допомогою на Донбас, і, власне, він сам зі Львова, і для людей на Донбасі тоді вже було незвично, як люди з іншої області приїжджають тут допомагати якимсь чином. І потім, коли вже 2022 року навесні відбулася деокупація Бучі, Київщини, Ірпеня, Ворзеля, Бородянки, то Віктор Андрусів і Ростислав Смірнов, ще один наш співзасновник, вони поїхали туди, подивилися просто на критичний масштаб руйнувань. Ми чудово розуміємо, що в Україні є ДСНС, що це наші герої, але знову ж таки, коли об'єм завалів він колосальний, то цим людям потрібна допомога. І хто, якщо не ми. І тоді у Віктора з Ростиславом виникла ідея організувати людей, тому що у суспільства був на це запит. Від початку було дуже багато запитів на розбір завалів. Зараз ми стикаємося з тим, що у наш час, коли холодно за вікном і, можливо, десь ми комусь не встигли допомогти вчасно, дуже великий запит на те, щоб ремонтувати покрівлі, ремонтувати вікна, бо кожен приліт ворожої ракети або мінометний обстріл там на Херсонщині, зокрема, на Харківщині, на Сумщині, він просто вимагає оперативно реагувати. Звісно, хочеться, щоб і того, і іншого було більше. Бо коли ти приїжджаєш і бачиш розбомблений будинок, або приліт був поруч, і потріскалася покрівля, але все одно всі ці рештки лежать на землі, то тобі не хочеться просто зробити дах. Тобі хочеться зробити так, щоб людина, виходячи з дому зранку, вже бачила трішки іншу картину.
Добробат загалом це така волонтерська ініціатива про надію і про об'єднаність, про солідарність, коли люди з інших областей приїжджають і допомагають тим, кого вони раніше не знали, просто тому, що вони мають запит на це. Хтось таким чином абстрагується від просто інформаційного шуму і хоче замість цього робити щось корисне, аби не скролити стрічку постійно і не накручувати себе. Це допомагає не сваритися в чатах, а робити щось корисне для інших людей. Тому що коли ти сваришся в чаті, кому ти робиш користь? Тільки нервові клітини у тебе не відновлюються і все. Дуже багато людей із внутрішнім запитом на те, аби допомогти іншим. Тому що вони розуміють, їм не капає на голову, у них є будинок там, або своє житло, або своя якась кімнатка, куди вони можуть повернутися після роботи, після навчання. І їм плюс-мінус там затишно, а є люди, у яких нічого не лишилося. Я перш ніж потрапити в Добробат, я пам'ятаю, ми з друзями поверталися до Києва в квітні і проїжджали зруйновані населені пункти вже після деокупації. Я пам'ятаю свій перший раз, коли я вийшла, я просто плакала. Я нічого в своєму житті не збудувала. Але це невимовний біль. Коли ти бачиш, що люди втратили все. І якщо ти, долучаючись до Добробату, можеш таким чином їм допомогти, це не просто сердечко, це дуже велике серце, люди з великої літери.